Бруно Фереро. Завжди буде новий день. 77 нових історій. Знак. Любив дискутувати з парохом про релігію, хоча сам до себе казав, що не вірить у Бога з переконання. Дискусії були довгими і запеклими. Одного вечора після розмови священник відпровадив приятеля-атеїста до машини і попрощався з ним. На його подив чоловік, перш ніж завести двигун, перехрестився. Парох відчинив дверцята автомобіля та накинувся на друга. «Як це так? Розповідаєш усім навколо про свій атеїзм, а тут хрестишся?» «Та що ти собі думаєш?» – захищався чоловік. «Я роблю ось так». Підніс руку до чола і промовив. «Я нічого не забув». Далі торкнувся грудей і сказав. «Смачно поїв». Після цього перемістив руку до лівого плеча. «Гаманець маю». І врешті торкнувся правого. «Права теж при мені». А потім поволі склав руки і сказав. «Можемо рушати». Смішно? А які думки й слова супроводжують рухи, що їх роблять хрестячись футболісти перед матчем або студенти перед іспитом? Знак Христа – це найшляхетніший і найсвятіший жест християнина. Це жест, який наповнює нас безконечною любов'ю Бога до людини. І саме цей жест люди найчастіше зраджують. Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.